У попередніх серіях. Не так давно вечірній президент дізнався, що кандидаткою від його партії на вибори мера Києва обрали жінку. А от як же ж тепер цю жінку називати, вечірній президент поки що не дізнався. Вибари, кандидати-лідери. Ой, знімаємо. Сой. Усість привіт, друзі. Ну що, тут, знаєте, прийшла новина, на яку я давно очікував. Нарешті. Восени будуть вибори мера Кличка. Просто вибори Кличка. Ні, знов не те. Ну, коротше, в даному випадку різниці ніякої немає. Ну, знаєте, я взагалі вибори дуже люблю. На двох останніх, а перемагав, як ви знаєте, з відривом. Ну, правда, що з відривом від реальності. Ну, то нічого. І тут, значить, от такий подарунок – вибори мера. Я, коротше, порадився з Юлією Мєндель, і вона мене засмутила. Вперше за довгий час, між іншим, да. Виявляється, я не можу балотуватися на мери Києва. Кажу їй, слухай, а що це значить, у Ігоря Валерійовича може бути три громадянства, а в мене не може бути трьох посад? Ну там, президента, головнокомандувача, ну і мера. А у мене ж, знаєте, зараз вільного часу, завались. Я навіть з роботи їду десь там у 6-й годині, туди о 12-й, бо там нема чого робити. Всі справи за мене зробив Порошенко за минулі 5 років. Ну, і Юля каже, слухай, ні, треба когось із наших обрати на праймерізі. Ну, я, по-перше, взагалі таке слово вперше чув. А по-друге, ну, мені, як сказали, трійку лідерів, ржав, коротше, більше, ніж з новорічного концерту «Кварталу». Да. Ну, подивіться самі, значить, що там у нас. Третє місце на оцих наших праймері спосів Коля Тищенка. Коля взагалі мій фаворит. Можна сказати, годувальник, да, як МВФ. Бо на карантині, якщо б не велюр, я навіть і не знаю, де б ми всією партією обідали. Друге місце, значить, у нас на праймері з цих здобув Саша Дубінський. Да. Ну, тут, знаєте, програма майбутнього мера дуже зрозуміла була. Покращення життя румунської діаспори цієї. Тільки я, знаєте, я от не знаю, як йому так тактично сказати, що вони ж кучкуються в основному на Бесарабії, а не на Бесарабці у Києві. І що це не одне і те ж саме. Ну, ладно, подумаю, як наші друзі, це наш якийсь перший зальот. Ну і перше місце на праймеріс посіла. І тут я, знаєте, верещу зі сміху, ха-ха. Ірина Верещук. Взагалі-то її ніхто її не знав до цих праймеріс, навіть я. Та що там, я, в принципі, і досі половини депутатів, яких ми завели в Раду, не знаю. Ну, називаю їх просто, знаєте, по професіям. Наприклад, депутат-фотограф, що там, депутат-стендапер, депутат-юзік. А юзік – це вже професія, між іншим. Так от, значить, Верещук, як виявилося, приїхала з Рави Руської. Ну, це там ще пункт пропуску на кордоні з Польщею. І там, значить, вона колись мирувала. І от коли вона вже стане, ну, як же ж там правильно, меркою, ні, меркінію, коротше, була не була, зе меркою, да, ми одразу поставимо на в'їздах у Київ свої прикордонні пункти. І тепер у столицю не можна буде в'їжджати з двома блоками цигарок, не можна більш ніж двома пляшками горілки,
А от 20-річних цих євробляхах в'їжджати можна буде. А чо? Нехай Київ нарешті стане містом нормальних європейських автомобілів. Да. Так що давайте там голосуйте. Ну і що там? Ставте лайки. Мої ви мерзкі лайки. Воу-воу-воу-воу. Робіть шери. Мої верещукські таршери. Рахамчик, а чого ти не йдеш на мера? Давай. Давай. Все, давайте, мама. Пошли на мера, чути. Нормально, довжність.